Аналогів нема. Я так думаю, що аналогів не тільки в Рівному нема. Multikids – це студія художня з IT-нахилом, скажімо так. Тобто ми поєднали художню сферу з IT-технологіями. Головне, щоб дитина хотіла малювати навіть. Не обов'язково там вміти, там, не знаю, супер рисунок чи пропорції, там, чи ще щось. Якраз дитячі малюнки тим і прекрасні, що вони отакі, не такі, як ми їх робимо. І дати їм ще вміння, технологію ці малюнки оживляти, а ще своїм дитячим голосом озвучити, ну, мені здається, це прекрасно, щоб таке люди вміли і час від часу щось таке робили. Її заняття відбуваються понаростаючі, від простішого до складнішого. Спочатку, наприклад, діти отримують тему «Рослинна тематика». Наприклад, треба намалювати квітку. Вони гарно малюють квітку. На наступному занятті вони її вже моделюють і роблять так, щоб квіточка розпустилась, чи вітер її поколихав. Відставляємо легенько, далі наступне, там, наприклад, портрет. Портрет кліпає, дивиться очима, там, що поправляє собі щось там, наприклад. Після цих 10-15 тем вони вже готовенькі, вони вже все вміють. Людей, тварин, явища природи, автомобілі, вони вже оцю всю механіку, кінематику розуміють. Вже знають оці всі функціонал, і вони вже можуть робити сюжетну анімацію. Художні школи, як я ще вчилась, не дуже змінились. А світ змінився дуже, і діти змінились, і потреби в них зовсім інші. І вміють вони набагато більше уже. Це може бути і доповненням. Тобто діти, які десь ходять, вчаться, працюють, малюють, і потім прийдуть довчатися якби IT, це дуже правильно, я вважаю, зараз. Діти, які творчі, які художні, їм недостатньо просто малювати. Вони повинні вже користуватись якимись програмними продуктами, які вже є доступні. Просто їм ніхто їх не показує, що вони є, ніхто їх не навчає ним, щоб вони користувались ними, щоб це для них було просто і легко. Насправді зараз є дефіцит таких художників, які працюють в IT. Ну, по-перше, для гейм-розробників так само вони підходять якби зі своїми навичками і здібностями художніми, яких не вистачає часто художніми. Часто навчаться щось, якусь технологію, а бачення немає. І, можливо, це навіть для Рівного користь тим, що наші діти будуть в якійсь мірі вже щось вміти, будуть мати якісь навички і будуть мати якесь уявлення і перспективу на подальший якийсь розвиток з використанням своїх творчих талантів. Звісно, ці діти виростуть і будуть в професії, і ніде не поїдуть, будуть тут, можливо, і будуть розвивати Рівне, Україну.